Перший заступник міністра реінтеграції окупованих територій ввів в оману депутатів на годині запитань до уряду у Верховній Раді. Нардеп з «Голосу» Соломія Бобровська цікавилася, які перспективи державної підтримки телеканалу АТР. На що заступник міністра Резнікова Ростислав Замлинський заявив, що це приватна компанія і пряме фінансування кримськотатарського мовника не передбачене бюджетом. Додав, що відомство хоче підтримувати всі медіа, які мовлять на окупованій території. Ба більше попросив парламент збільшити фінансування для міністерства, щоб розділити гроші на всіх. Є ще ряд інших каналів, які також до нас звернулися про те, щоб забезпечити мовлення на тимчасово окупованій території. Ми вважаємо, що всі вони повинні бути в рівних умовах. Відповідно, ми за те, щоб отримати кожен з них відповідне фінансування. Водночас буду просити вашої підтримки, бо це передбачене фінансування на поточний рік, воно є вкрай мале по відношенню до того, що ми планували зробити і пропонували. Тому, користуючись нагодою, прошу парламентарів при перегляді бюджету на поточний рік передбачити додаткове відповідне фінансування. Насправді, переглянувши бюджет минулого року, уряд дав телеканалу АТР субсидію, тобто пряму фінансову підтримку. Але міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков змінив призначення коштів на послуги. Мовляв, АТР має взяти участь в тендері. В міністерстві повідомили про 14 невідомих мовників, які претендують на гроші, які були виділені для нашого каналу. Але досі не оголошено конкурс і його умови. До того ж, телеканал АТР вважає сам конкурс дискримінацією і не братиме в ньому участь. Журналістська солідарність. Перший кримськотатарський телеканал АТР підтримують колеги інших медіа. Зокрема, телеведуча Яніна Соколова в ефірі своєї програми назвала ситуацію із фінансуванням АТР позориськом та закликала дати можливість єдиному кримськотатарському каналу мовити на окупованій території. А ведучі телеканалу «Прямий» Тарас Березовець та Пітер Залмаєв, які є уродженцями окупованих територій, заявили, АТР має жити. І мені би не хотілося, аби так сталося, що кримський телеканал перестав мовити. Була обіцянка дати кошти. Я пам'ятаю, я про це не раз говорила. І навіть був державний казначей у мене в рандеву, пані Тетяна, яка говорила, що гроші поступили. Пан Бородянський, який дуже довго з'ясовував цю історію, коли був до Ткаченка міністром інформаційної політики і міністром культури. Нічого так і не відбулося. Тому, Володимир Зеленський, я дуже вас прошу, це питання руба. І пан Резніков, з яким у нас хороші стосунки, якщо ви мене зараз чуєте, будь ласка, посприяйте тому, щоб кримсько-татарський телеканал такого гатунку апріорі мав фінансування. І не забувайте, скільки представників журналістського нашого цеху працюють там під прикриттям, ризикуючи своїм життям і приносячи матеріали нам з Криму для того, щоб люди бачили правду. Цієї правди вони не почують там в Криму. Її нема де чути. Російське телебачення створює пропаганду і бреше. Шановні журналісти кримсько-татарського телеканалу АТР, ми звертаємося до вас. Ми ведучі українського телеканалу «Прямий» та уродженці окупованих українських земель Криму та Донбасу, як ніхто, розуміємо біль, вашу біль та біль кримсько-татарського народу, якого намагаються позбавити батьківщини, а зараз найпотужнішого голосу, єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. АТР повинна жити. Керім, ватан, міллет. АТР – це зв'язок України з окупованим Кримом. Колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов закликав не забирати у кримсько-татарського народу його мову, голос та совість. Він розповів свою історію про АТР. Як на початку 18-го року прийшли до мене з обшуком, і саме в той момент, у 5 ранку, в моєму будинку мій батько дивився «Заман». Дивився новини, і коли прийшли, ФСБівці прийшли до мене з обшуком, вони сказали, що у них вся родина така, вся родина екстремісти, дивляться екстремістський телеканал.
На що я сказав, що це кримськотатарський телеканал, що це свобода думки, свобода слова. Українські військові на захисті єдиного кримсько-татарського телеканалу. Військовий Руслан Мірошниченко висловився за збереження, розвиток та підтримку телеканалу. А ветеран російсько-української війни Валерій Маркус назвав кримських татар союзниками та закликав не забувати, що у АТР забрали фінансування. Хто такі кримські татари для України? Вони – наші союзники. І на хвилі прекрасних новин, пов'язаних із закриттям пулу проросійських каналів, треба не забувати, що у кримсько-татарського телеканалу АТР відібрали фінансування. В Україні буквально декілька телеканалів, які не належать олігархам. І один із них намагаються придушити. Володимир Зеленський, сподіваюсь, ви також підтримаєте кримських татар. Українського бійця поранено поблизу Південного, що на Донеччині. Там окупанти прицільно гатили по позиціях об'єднаних сил з мінометів 92-го калібру та автоматів. Один український захисник дістав вогнепальне поранення. Йому надали першу допомогу та терміново ушпиталили. Також поблизу Кримського окупанти облаштовують нові позиції в бік українських підрозділів. Традиційно ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» поблизу Водяної на Приазові російсько-окупаційні війська здійснили кілька пострілів зі станку протитанкового гранатомета. А неподалік населеного пункту Павлопіль окупанти відкривали вогонь з ручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї. Від початку поточної доби 5 лютого було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, неподалік Новомихайлівки противник відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Чергову російську порушницю завернули на кордоні. Прикордонники не пустили до України російську акторку, яка незаконно їздила до окупованого Криму. Вона прямувала до української столиці рейсом зі Стамбула. Під час догляду в аеропорту Бориспіль виявилося, що вона незаконно відвідувала півострів восени 2020 року. Ймовірно, це Глафіра Тарханова, бо, за даними прикордонників, на півострові жінка знімалася в серіалі «Непотопляємо», де грала головну роль. Порушниці пояснили, що Крим – це Україна, та заборонили приїжджати впродовж 3 років. Найближчим рейсом її відправили назад до Туреччини. Если вы в будущем попытаетесь въехать на территорию Украины, зная о том, что вам запрещен въезд на территорию Украины, вам будет продлен запрет въезда на 10 лет. Першому кримсько-татарському радіо «Мейдан» 16 років. 5 лютого 2005-го його позивні залунали по всьому Криму. В багатьох районах півострова цілодобово залунала кримсько-татарська мова та музика. Мовлення радіо «Мейдан» стало важливим елементом у відродженні кримсько-татарської культури. Це не сподобалося російським окупантам, які в 2014-му загарбали Крим. Незалежні медіа, зокрема телеканал АТР та радіо «Мейдан», були змушені переїхати у Київ. Зараз правда про ситуацію на окупованому півострові та кримсько-татарська музика транслюється з офісу у столиці. А для кримчан хвилі «Мейдан» доступні завдяки вежі на Чонгарі. Щоправда, сьогодні радіо «Мейдан», який є частиною медіахолдингу АТР, також опинився на межі закриття. Внутрішнім розпорядженням Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій кошти, які АТР та «Мейдан» мав отримати як субсидію, перевели у категорію надання послуг. Їх планують розділити між іншими ЗМІ. Тому перше кримсько-татарське радіо та телеканал залишилися без фінансової підтримки.